Я сьогодні запросила до студії депутата трьох скликань, дипломата, колишнього посла України в Канаді, учасника форуму Євромайдану у Харкові, зокрема, Ігоря Осташа. Дуже хочеться почути думку людини, яка фактично має величезний досвід, оскільки ще з Помаранчевого Майдану його учасники пам'ятають, пане Осташ, як активно ви відстоювали рух України в бік Європейського Союзу і запровадження в Україні європейських демократичних цінностей. Як ви оцінюєте цю ситуацію, в якій зараз перебуває Україна? Дякую, пані Ірино. Доброго вечора всім слухачам і глядачам. Я хотів би сказати, що дійсно сьогодні досить такий сумний день в українській історії, бо дійсно ми побачили ознаки, чи ті, власне, зуби тоталітаризму, якщо можна так сказати. Я довгі роки працював віце-президентом парламентської асамблеї ОБСЄ і в багатьох країнах, власне, від імені ОБСЄ працював з проблемами свободи слова, людських прав. І ясно, що я ніколи не думав, що в Україні ми будемо бачити спробу повернутися до дійсно до абсолютно тоталітарних правил. Бо ми всі добре знаємо, що політика насправді це є мистецтво домовлятися. І от влада, замість того, щоб домовлятися з власним народом, навпаки, вона починає закручувати гайки, вона починає кидати виклик українському народу, тому що вона практично працює проти своїх найактивніших громадян, які насправді є золотим фондом української нації на перспективу. І я думаю, що ми повинні зрозуміти, що цей пакет майже з 10 законопроєктів, він весь пов'язаний навколо Майдану. Тобто він готувався серйозно, довго, над ним працювала, мабуть, величезна група юристів, тому що дійсно... Два прізвища проявлено, ну, це депутати Колесніченко і Олійник. Я думаю, насправді це тільки так звані зовнішні автори, але дійсно це документ, який спрямований проти учасників Майдану, проти учасників автомайдану, проти журналістів, проти тих, хто зараз на Майдані, проти тих, хто в Київраді. Тобто спроба таким широким фронтом кинути виклик українській революції. Але я думаю, що насправді це лише свого роду така політична агонія, тому що дійсно мені здається, що влада не відчуває, що вона дійсно переступила межу і вже вступила в боротьбу з власним народом. Це лише частина тих змін, які сьогодні Верховна Рада ухвалила. Щоправда, сам процес ухвалення опозиційні депутати називають абсолютно незаконним і вважають, що по суті можна вважати, що ці зміни не були ухвалені, оскільки руки не рахувалися, тому що система не працювала. Депутати піднімали руки, але ніхто не рахував їх, а просто зразу оголошували ось цю цифру 235 називали, тобто закон ухвалений. Можливо, я хотів би це тут прокоментувати, тому що насправді, маючи парламентський досвід трьох скликань, я сумом мушу констатувати, що в країні вмирає парламентаризм, і це дуже серйозний діагноз. І хотів би, щоб мої колеги, діючі депутати, особливо з провладних фракцій, розуміли це, що це робиться саме їхніми руками. Насправді, я пам'ятаю вагу депутата, скажімо, років 10 тому, чи навіть 8, коли дійсно депутати практично приймали ключові рішення, і це була серйозна дискусія про долю і країни, і про долю людей. Я навіть пригадую, я був автором закону про міжнародні договори, ми обговорювали, скажімо, як виписати в законі процес запозичення грошей. І уявіть собі, це серйозні процедури, це обґрунтування економічні, це дійсно взаємодія парламенту, влади. І без парламенту неможливо прийняти рішення, скажімо, про запозичення 15 мільярдів доларів у такий спосіб. Зараз це робиться одноосібно фактично. Це дуже велика небезпека. Саме відсутність цього парламентаризму. І сьогодні ми бачили, що дійсно фактично всі процедури в парламенті, а процедура – це є основа парламентського парламентаризму і парламентського життя – всі процедури були потоптані, тому що насправді рішення не було прийнято, тому що не було, ми не бачили ні роботи лічильної комісії, ні записів, ні реального підрахунку голосів. Це все робилося з голосу.
І тепер намагатиметься більшість провладна там підписами це підкріпити, але насправді підписи теж не мають абсолютно ніякої юридичної сили. Тому дійсно, реально, виходячи з процедур, рішення не були прийняті, але тим не менше, саме у такий спосіб хочуть змінити такі доленосні для українців, скажімо, речі, як свобода слова, як свобода зібрань, свобода пересування. І свобода розмов і контактів, і спілкування, оскільки, ну, про наміри ми знаємо, навіть якщо хтось або частина суспільства буде вважати, що ці закони не ухвалені, тому що це не відповідає тим нормам, за якими законодавство мало би змінюватися. До того ж, президент ще не підписав ці закони, але тим не менше про наміри нам уже відомо. Але так от, зокрема, йдеться про те, що, наприклад, сім-карту ви не зможете придбати без паспорта. Ви обов'язково, тобто кожна сім-карта буде мати конкретного господаря, і це, мабуть, потрібно владі, щоб знати, які люди з ким розмовляють, як контактують. Звичайно, інтернет. Так, ми повинні говорити, що більшість цих рішень запозичені, зокрема, і з російського законодавства. Ми добре пам'ятаємо ситуацію з так званими грантоїдами в Росії. І сьогодні ми бачимо ту ж саму картину. Ми бачимо заборону, власне, чи спробу зробити просто нереальним роботу багатьох фондів, багатьох організацій, громадських структур, які працюють із грантами. Насправді, вимога, там, скажімо, щомісяця давати якісь звіти і так далі, це дійсно виглядає, ну, власне, росіяни пройшли вже через це, і я думаю, що ця матриця, яка зараз застосовується, російська матриця, яка застосовується в Україні, але тим не менше ми дійсно повинні розуміти, що насправді це є також ще один виклик. Я говорю про виклик проти власного народу, це виклик, власне, європейським державам і західним державам, тому що насправді ці рішення спрямовані саме проти європейських держав, які той чи інший спосіб намагається допомагати Україні і фінансують багато дуже потрібних для України проєктів. Пане Осташ, ви були учасником форуму Євромайдану у Харкові, бачили ті петарди, можливо, сльозогінний газ понюхали. От як ви думаєте, як зараз люди, які підтримують ідеї Євромайдану, мають діяти? Ви знаєте, я був у Харкові, і це дуже цікаві враження. З одного боку, я бачив той проплачений владний Євромайдан, точніше, антимайдан, на яких... А ви переконані, що там всі люди не за покликом душі прийшли? Може, хтось щиро підтримує? Можливо, хтось і щиро, але виглядало це так, насправді, як спроба використати бюджетників, вчителів, лікарів, студентів, учнів. До Києва теж приїхали учнів. Зараз цілі потяги з вчителями і лікарями підтримувати владу. Я бачив просто людей, владу, які ходили списками, які контролювали перезмінку, там навіть у дві зміни вони намагалися закривати. Кожен мав свою ділянку, як правило, це були бюджетники. Я просто поспілкувався з ними. Я відчув прекрасно, що ці люди не настроєні там проти демократії, не настроєні проти Європи. Просто вони змушені, боячись, вони змушені стояти і у такий спосіб підтримувати владу. Насправді я бачив і агресивні дії, скажімо, молодих людей там, з організації «Оплот», які, можливо, є добрими спортсменами, але яких теж використовують. На жаль, знаєте, головне, скажімо, головний закон в спорті, в єдиноборствах якраз полягає в тому, щоб не застосовувати силу проти слабких і проти опонентів, які не є тобі суперником. Насправді я бачив величезну агресію, і, власне, біля мене теж кілька петард в Харкові розірвалося. Тобто я дійсно бачив і ці ножі, і як насправді Беркут допомагав, скажімо, втекти цим людям, які атакували Майдан. Тобто чітко було видно, але з іншого боку я бачу величезну енергію людей, які самоорганізувалися, які прийшли не за гроші, а за покликанням на цей Майдан. Я розумію важливість Харківського Майдану. Це дійсно форпост, східний форпост, який треба серйозно підтримувати. Я дійсно хотів би їм вклонитися, тому що це люди, які, до речі, найбільше машин, 5 машин згоріло в Харкові з 11 в Україні. Найбільше порізаних шин, найбільше петард і все інше, і переслідувань, побиття, все це в Харкові. Так, висновок. Але висновок. Я хотів би сказати, що дійсно всі ці майдани в всіх містах повинні перетворитися в одну дуже потужну мережу.
яка повинна підтримувати. Є слабші майдани, є сильніші майдани, але вони повинні підтримувати один одного. Я дуже шкодую, що мало політиків, мало авторитетів їздить зараз до них в різні міста України, особливо йшла мова і про Донецький, і про Дніпропетровський, про Харків, про Крим. Віталій Кличко пообіцяв у цій студії, що у Харків поїде найближчим часом. Дай Боже, бо я вважаю, що це справа честі для політиків підтримувати всі ці майдани. Крім того, вони повинні виконувати дуже важливі функції. Скажімо, на місцях серйозні проблеми із місцевим самоврядуванням. Ми знаємо, що навіть депутати місцевих рад, вони практично не є професійними депутатами, вони залежні від влади, і дуже часто рішення щодо бюджету, інших речей, приватизації і так далі приймаються в дуже корумпований спосіб. Там дійсно дуже багато роботи в усіх регіонах. І також я вважаю, що ці майдани повинні стати механізмом захисту українського волевиявлення, тобто результатів виборів, тому що дійсно треба мати серйозних підготовлених людей, які дійсно будуть стояти майданом і перевіряти підрахунки голосів на майбутніх виборах. Дуже коротко, ваш прогноз, справа невдячна, чи витримає ось це слабке українське або незріле, молоде українське громадянське суспільство цей тиск, який ми зараз бачимо? Я вважаю, що наше громадянське суспільство вже прийшло в цю критичну масу, воно вже набрало крила, набрало польоту. Я думаю, що головне перезимувати. Весна буде зовсім іншою, і це буде весна української політики. Я переконаний, що весною ми будемо мати іншу Україну.